Параграф п'ятий. Речовини їхні фізичні властивості. Із чого утворені тіла? Усі тіла живої і неживої природи, тварини і рослини, сонце і місяць, усілякі прилади і пристрої складаються з речовин. Підручник, за яким ти навчаєшся, і організм людини також складається з речовин. Речовин надзвичайно багато і вони дуже різноманітні. Речовиною ми називаємо все те, що входить до складу тіл. Чого більше тіл чи речовин? Розглянь малюнок 15-й. Зображені на ньому тіла град, сніжинки, крига, краплі, роси утворилися з однієї речовини води, з речовини, яка називається алюмінієм, виготовляють дріт, кухонний посуд, міскості для зберігання інших речовин. Обгортки шоколадних плиток тощо. Білий і солодкий на смак цукор тобі відомий у вигляді піску, рафінаду чи пудри. Наведені приклади свідчать про те, що з однієї речовини можуть утворюватися різні тіла. Агрегатні стани речовин. На малюнку 16 зображено склянку з водою, кисневу подушку, тобто наповнену киснем, стеаринові свічки. Речовини, вода, кисень, стеарин мають різний стан. Його ще називають агрегатний стан речовини. У води він рідкий, у кисню газуватий, у стеарину твердий. Чому за однакових умов речовини мають різний агрегатний стан. Кожна речовина складається із частинок, дуже малих розмірів. Агрегатний стан речовини залежить від відстані між ними. Твердий агрегатний стан мають речовини, частинки яких дуже близько розташовані одна до одної та міцно зв'язані між собою, а тому переміщуватися не можуть. Прикладами таких речовин є залізо, вуглець, цукор, кухонна сіль. В інших речовинах, навпаки, частинки речовини зв'язані слабко і відстані між ними більші. Це дає змогу частинкам переміщуватися одна відносно одної. Такий стан речовин дістав назву рідкий агрегатний стан. Він властивий олії, воді, закімнатної температури. У газуватих речовинах відстані між частинками в тисячі разів більше, ніж у рідинах і твердих речовинах. Тому частинки газів вільно рухаються і переміщуються на значні відстані. У цьому переконує рух повітря, яке складається з кількох газуватих речовин. Чи впливає агрегатний стан речовини на властивості тіл? Відмінності в агрегатному стані речовин позначаються на властивостях тіл. Тверді тіла, наприклад, гвіздок чи стілець, зберігають форму та об'єм. Рідини зберігають об'єм, але не зберігають форми. Рідинам властива текучість, тому вони набувають форми посудини, у яку їх налили. Тобі відомо, що повітря це суміш газів. Гази не зберігають форми і займають увесь наданий їм об'єм. Так повітря набуває форми наповненої ним кульки. Які фізичні властивості мають речовини. Розглянемо фізичні властивості вже згаданих речовин води, алюмінію, цукру, сахарози. Вода безбарвна, прозора без запаху і смаку, якщо не містить домішок. За звичайних умов ця речовина рідка, за температури 0 градусів нижче тверда, а 100 градусів вище газоподібна. Алюміній тверда речовина сріблясто сірого кольору, непрозора без запаху має блиск. Рідким алюміній стає, якщо його нагріти до температури близько 700 градусів. Алюміній не взаємодіє з водою, тому його використовують для виготовлення мізкостей для води. Цукор або сахароза – тверда речовина білого кольору, непрозора, солодка на смак без запаху. Ця речовина добре розчиняється у воді. Наведені характеристики колір, прозорість, смак, запах, здатність розчинятися у воді, зберігати або не зберігати форму і об'єм та деякі інші є фізичними властивостями речовин. Підсумки тіла живої і неживої природи складаються з речовин. У природі тіл більше, ніж речовин. Речовини можуть перебувати у твердому, рідкому і газуватому агрегатних станах. Агрегатний стан речовини зумовлений різною відстанню між частинками, з яких вона складається. Фізичними властивостями речовин є колір, прозорість, смак, запах, здатність розчинятися у воді, зберігати або не зберігати форму і об'єм.